Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненько Україна. Моя нескорена, моя сильна, Україна ненько. Зараз розкажу, де була, що купила, що бачила, що взяла. Ну, спочатку про погоду. Ось бачите, яка погода. Сонячна, хороша. Уночі було мінус 19 морозу. Як я прокинулася о 6-й було мінус 16 морозу, а зараз мінус 9 морозу. Але я не сиділа вдома, пішла по своїм ділам, бо мені треба було піти по своїм ділам. Що я, які в мене діла? Спочатку розкажу. А, це в одному магазині взяла такий пробник, отакий пробник, отакий. Оце От на картоночки. Бачите, кудірвав. Помазав себе і хорошо. А пішла ж, я, мені треба ж було очки забрати. Це, бачите, дві парі нових очків. Оце безплатно дають такі коробочки, але я таки не люблю. Я такі не люблю. Я не буду ними використовувати їх, тому що вони важкі, я не хочу їх тягати. Раніше вони давали отакого кольору, такого кольору, Такий... Як той, як його сказати, як кошельочок такий, О, то було хороше, а це ні. І оце, що тут описали мені, оце значить те, що надаль дивиться. Правий глаз 3,25, лівий глаз плюс 2,75. Оце те, що читати. Правий глаз 5,50, ну, 5,5, лівий глаз плюс 5. Ухудшилось в мене трохи зріння. І дали мені, оце ж, бачите, дев'яте, дали мені, оце ж я заплатила 29 євро за двоє оцих очків. І третя ще була оця купонка, що це от Нісен. Що на неї може хтось комусь я віддам, і безплатно він собі зробить одні очки. Кому отдам. Ой, тут волосина вона мене роздражає, я її не можу забрати. Кому віддам, ще не вирішила, ну, комусь оддам із наших дівчат. А тоді що Ось, ой, дивіться, які квіти мої, тюльпашки красиві, да? порозпускались, пахнуть добре. Хай ще постоїть якийсь день, два, тоді викину. От. А тоді ще мені треба було цю посилку забрати, так я поїхала. Це Ната заказує. Ось от Боксі так називається. Там теж поклали отакий пробник. Отакий крем поклали. От. Оце щось таке в спреї. Не знаю, Ната сама знає. Оце такі три резиночки. Оце такий крем, це такі тіні. От. І це таке, я думаю, що це хайлайтер такий. Хайлайтер. таке Хайлайтер такий, бачите. Ось, де його зробили? Та, мабуть, скандинавське. Хоча ні, це англійський той бокс, англійський. Ось такий бокс. Скільки він стояв, не питайте, бо я не знаю. Оце мої очки, такі, що я носила. Вони вже в мене, бачите, поцаряпані, але я їх не викину. Хай ще будуть на всякий випадок. А тоді ще зайшла в магазин ЗІЗІ, купила на ті отакі шорти. Отакі шорти. Бачите, хороші. Ну, а зараз же ж хочу ж воно ж, знаєте, не можна так, щоб нічого не розказати. Матрішка, Матрешки, щурихи, а? Ну ви що вже зовсім ото мозги у вас повисихали, чи що. Пише мені Матршка одна, мабуть, із нових. Ой, наш президент такий хороший, такий вдалий, такий розумний, красивий, найлучший президент у всьому світі. Ну, я там їй пару коментів написала, а тоді думаю, ну що тобі писати, Матршка, ну ти ж не доколихана. Ти ж Чим вас там поють і чим вас там кормлять? Мабуть, на опіатах сидите всі вже там, да? уся Рашка на опіатах сидить. Так що я тобі хочу сказати, матрешка, лічно для тебе. А за якого ти президента взагалі казала? От скажи мені, за якого? За президента Пу, так його давно вже у вас нема. Там ото є двійники, трійники. Один їде на коні з голим торсом, другий із шайгу в лоці пливе, третій на коньках чуть ли не чемпіон міра, на коньках у, у хокей грає. Четвертий шишки перебирає десь у Сибірі. Шишки, п'ятий сидить на, за столом на 25 метрів о, з одного краю, а 25 метрів з другого краю хтось другий сидить. Так ти за, за якого кажеш? От ти мені скажи, за якого ти кажеш? Який він у вас, той президент? Пу? Найлучший, на, найкрасивий, на, найвдалий? За якого? А чи він у вас взагалі є? Може, його я так думаю, і думають так усі люди, які вміють думати, що ото, як з Людмилочкою розвівся, ото розводився ваш президент. А то, тоді його так тихенько так раз і вбрали. А може, до того ще вбрали, і таке зробили на концерті, на балеті, що вони в, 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 в тому. В перериві, що вони розводяться, да? і все. І пішли оторизові кукли. Одна за одне. там штампують їх кукол, скільки хочете, скільки хочете. Так що, матрешка, не пишайся. Давно вже у вас нема мозгів, давно вже у вас нема ніякого президента. Одна тільки дирка від бублика осталася. Ну, якщо вам так хочеться думати, так це ж ваші думки. Ось ви думайте все, що хочете. Все, що хочете, хай він у вас буде Самий найкрасивий, самий, самий приткий Нам до нього аж ніхуя нема ніякого діла. Якби він сидів на жопі рівно, у 20 4 лютого того року, та хай би так би і сидів би. А раз він оце пішов війною на нас, так получив він по самі яйця. Та тільки в нього немає їх. Він же, ж, ви знаєте, який він манерний. Той що, той, що був колись манерний, а ці я не знаю хто. Вони нам не тарахтять ніде не ні в одному місці. Так що це розказала? Це дивіться. значить, Дівчата, ті, хто тут живуть, так підіть. Ще вроді є така акція, навіть не подивилася. Ну, на тій неділі була. Там так була ще така акція. Оце, значить, 29 євро. Оце 29. Можна було його оправи за 79 заказати дорожче. А на що вони мені треба дорожчі? Мені мене такі встраювають. Так, да? дуже хороші. Так що заказала, все оце. Получила посилку получила, Пробнички взяла. Завтра, якщо не буде такий, а навіть якщо буде мінус 10, я все одно поїду. А чому мені сидіти вдома? Мені там ще треба в одне місто зайти, мені показали, куди. Так я й туди ще зайду. Так що бувайте здорові. Що тут у нас у календарі? Ага. Ага. О, слоник такий, бачите? Це для людей творчої професії. 9 березня сьогодні, бачите? Час летить, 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 так швидко-пришвидко, летить час. Отут одірву. О, отак. От Ото -от так. А дівчата наші всі відказалися від празнування, від святкування 8 березня і сказали, що нехай лучше усі оці святкування ми будемо робити, як прийде наша перемога. Ото -от так. Так що дівчата наші любі, милі ті, хто напередовій, і хлопці, ті, хто захищає нашу неньку Україну. Тримайтесь! Все буде Україна, перемога вже йде. Ой, скільки на Польщі стоїть. Ай, Я як подивилась, думаю, оце да, дали стільки всього. Не буду казати, яка техніка, але там стільки, як море, як море техніки. Кхе, пробачте. От отак. -от а ти матрешка недоколихана. Як ото мені таке писать. Так ти лучше подивися, що воно чи воно хто, чи президент ПУ, чи його ті ляльки, що пляшуть під нього. Бувайте здорові. Всього вам доброго. Все буде Україна. Пока-пока.